Сьогодні звільнений Ірпінь, зараз проходить зачистка. Хочу подякувати військовослужбовцям Збройних сил. Город Ірпінь Київської області освобожден від окупантів. Об этом в телеграм-канале сообщил мэр города Александр Маркушин. Он отметил, что в городе сейчас идут зачистки. По словам мэра, возвращаться в город еще опасно и не исключены новые атаки. Доброго дня, Ірпінська громада. У нас сьогодні є приємні новини. Сьогодні звільнений Ірпінь. Зараз проходить зачистка. Хочу подякувати військовослужбовцям Збройних сил України, подякувати територіальній обороні, подякувати Національній поліції та спецпідрозділам поліції, головному розвідуправлінню хочу подякувати. Хлопці, коли ми разом, ми сила. Друзі, і ще звертаюсь до наших мешканців. В Ірпінь повертатися поки що не можна. Це поки небезпечно. Ми закріпляємося на наших рубежах, на нових, і далі будемо йти і звільняти Бучу, Гостомель, Ворзи. Ми розуміємо, що на наше місто будуть ще напади, і ми будемо мужньо його боронити. Ірпінь – це Україна. Слава Україні! Героям слава!